Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 25 жовтня введено в обіг купюру номіналом 1000 гривень. Коли її особливості ще не були відомі, 2017 року сайт Finance.ua провів неофіційний конкурс на розробку кращого дизайну банкноти. Переміг в конкурсі доцент кафедри фінансів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Андрій Зінченко зі своїми студентами. Отже, про те, чому і для чого введено в дію 1000-гривневу купюру, наскільки важливий дизайн банкнот і що значить символи на них, говоримо з нашим гостем. Андрій Зінченко, доктор філософії в економіці, це так по-новому звучить, кандидат економічних наук, яку мені розповіли, так? Доцент кафедри фінансів Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, вітаю. Доброго вечора. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 76-92-33. Ну, по-перше, запитання майже глобальне. Чому введено в обіг 1000-гривневу купюру? Наскільки вагомою причиною цього є інфляція? Саме чому? Не для чого. Для чого потім поговоримо? Доброго вечора, телеглядачі. В першу чергу потрібно сказати, що сьогодні стан нашої економіки, він фактично відображає ті зміни, через які пройшла наша держава останніми роками. Не тільки 5-10, але фактично за весь час незалежності. Коли у 96-му році ми отримали нові гроші у вигляді гривні, хто пам'ятає, курс, наприклад, гривні до іноземної валюти долара Сполучених Штатів Америки був менше, ніж 2. Сьогодні він... Здається, певний час навіть 1:1. Ні, 1:1. Ніколи не було, було трохи менше 2, там 1,7 таке. Але зараз ми бачили навіть і за 30, це було у 2015 році, у другому місяці. А сьогоднішня ситуація каже про курс менше, ніж 25. Фактично у нас дійсно відбулися такі дуже суттєві інфляційні процеси. Вони, скажімо так, на обіг грошей мали прямий вплив. У нас зросли номінали. В першу чергу ми знали з 91-го року, що у нас повинна бути максимальна купюра у 200 гривень. Вибачте, 91-го. Президія Верховної Ради 91-го року сказала, що у нас буде максимум 200. Я розумію, ви про рішення. У 96-му році це рішення змінили і додали 500 гривень номінал. І з цього часу взагалі змін вже не було. 500 гривень номінал, тоді це було фактично протягом дуже великого відрізку часу еквівалент фактично там десь 100 доларів, коли курс був близько 5. І це був такий максимальний номінал, який взагалі та, можливо, не кожна людина і завжди тримала у руках. Наприклад, у тих же Сполучених Штатах Америки не кожна людина бачила кожного дня 100 доларів США. Чому? Тому що вони використовують безготівкові розрахунки. Тому сьогодні у нас змінилися реалії. Ці реалії диктують реалії життя для тих, хто працює на фінансовому ринку, в тому числі, наприклад, і банків, інкасаційні процеси, все те, що нам видають банкомати і таке інше, воно вимагає, якщо, наприклад, у нас невеликі номінали, частіше приїжджати до банкоматів. Це коштує грошей, захист, амуніція, робота з перерахування, відбраковки і всього такого іншого. Тому фактично ми дуже скоро, мабуть, будемо дивитися у банкомати, бачити, що там дрібні номінали будуть відходити, крупні номінали будуть з'являтися. Це удобно, економічно, вигідно. З точки зору банку, банківського обігу. Вже сьогодні менше 100 гривень... Важко знайти в банкоматі, але це, скоріше, для чого, а не чому. Тобто економіка, зрозуміло, інфляція все ж таки присутня. Я зараз запропоную відеосюжет. Наші колеги з UA1 підготували сюжет про введення в обіг нової купюри. Невеличкий, але деякі деталі будуть корисні. Будь ласка. Це нова банкнота номіналом у 1000 гривень. На лицевій стороні банкноти – портрет українського науковця Володимира Вернадського. На зворотній – будівля президії Національної академії наук України. Розраховуватися нею можна вже від сьогодні. У Національному банку радять звертати увагу на зображення, які відрізняють купюри від підробки. На лицевому боці банкноти – зображення, шерсткий на дотик. Ось цей елемент, якщо змінити кут нахилу, змінює колір від золотистого до нефритового. А такі рельєфні лінії – для людей з послабленим зором. А ще на купюрі – віконна полімерна стрічка і захисна стрічка, а також водяний знак. У Нацбанку розповідають, чому ввели таку банкноту. Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити в гаманці. Причина друга – економічна доцільність. Доходи українців зростають, змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом, для забезпечення нормального грошового обігу України потрібні банкноти вищого номіналу.
аніж наявних зараз 500 гривень. Причина третя – економія для держави і бізнесу. Витрати держави та бізнесу на виготовлення та оброблення банкнот тепер знизяться. Одеситка Дар'я, яка сьогодні знімає гроші в цьому банку, каже, нову купюру в руках ще не тримала. Нової тисячі ще не було. Плюс я думаю, що зручно, враховуючи той факт, що мені незручно, коли багато їх. А коли тисяча, набагато зручніше, якщо зберігати, і все решта менше місця займає. 5 мільйонів нових купюр спочатку розвезуть українськими банками, кажуть у Національному банку. Ну, про те, наскільки дійсно і як це відчули люди, зросли статки українців, це тема окремої програми. Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняється дизайн введеної 25-го числа купюри від тієї, яку розробляли ви зі своїми студентами? Ну, відрізняється досить суттєво, тому що, на жаль, коли Національний банк сповістив у 17-му році людей про те, що буде нова купюра, усі дизайнерські рішення були засекречені. Було дуже цікаво, як вона може виглядати, яка особа, які вислови, які історичні, можливо, події або архітектурні пам'ятки будуть там зображені. Тому ми вивчили досвід і намагалися зробити свій варіант. Ми обрали особу пана Полуботка. Це була дуже, скажімо так, неоднозначна історична фігура. Між тим, з ним пов'язані певні легенди про золото Павла Полуботка, яке б, якщо зараз його знайшли, було б дуже непогано для нашого бюджету. І є навіть певні розрахунки, скільки там на кожного громадянина було б і все таке інше. Між тим, ми вгадали кольорову гаму, не вгадали, звісно, особу, але щодо особи тут таке питання, є різні погляди, кого, можливо, могли б поставити на тисячу. І з моєї точки зору, варто було б, наприклад, зробити там загальнонародне якесь там або голосування, або, наприклад, на сайті Нацбанку якусь дискусію тематичну для того, щоб люди брали участь у розробці дизайну грошей. Тому що гроші – це провідник ідей якихось національних у життя. Тобто це те, що ми беремо кожного дня у руки, ми бачимо. Фактично гроші повинні відображати наші і історичні якісь там досягнення, і теперішній час. І подобання майбутнє. Тому, з моєї точки зору, залучення громадян до цього процесу дуже важливо. В інтернеті можна подивитися дійсно, що ми створили. Ну, певні навіть є, скажімо так, ідейні співпадіння. І сюжет, який вийшов на Юа Миколаїв у новинах 5-25 жовтня. Між тим, для загалу дизайн був несподіваний, тому що фактично Національний банк всередині це зробив. Історично ми знаємо певні курйози, які виникали з приводу того, що Національний банк самостійно обирав, там, як буде виглядати та чи інша купюра. Так, наприклад, у одній та двох гривнях 92-го, 94-го, 95-го року зразків художник Василій Лопата у образі історичних діячів фактично зобразив себе. Це така дуже історична, курйозна ситуація. Між тим, в ті роки інтернету не було і мало хто про це знає. Ви згадали про історичні особи. Це цікавий момент. Я хотів спитати, за яким принципом, за якою логікою обирається, хто саме, чия постать буде таким чином увічнена на банкноті? Адже є і популярні, і шановані в усій Україні особи і на дрібних номіналах, дрібного номіналу купюрах, і на 100 гривневій Тарас Шевченко. Підход один. В чому логіка? Він законодавчий. Тобто, з одного боку, вибачайте, я, мабуть, не досформулював. Дрібні купюри від початку, принаймні, частіше бувають в руках. Тобто, логічніше, якщо там будуть люди, можливо, більш шановані. Чи навпаки, яка логіка працює? Ось, бачите, ви вже ставите питання про те, а хто, а що, а як. Відповідаю, логіка є, і вона законодавча. У 91-му році, у грудні, Президія Верховної Ради видала постанову, в якій були описані усі номінали гривні з 1 до 200 на той час. І чітко було вказано, що на кожній з гривень повинна бути конкретна історична постать. У документі вказано, що президія погоджується з пропозицією профільного комітету Верховної Ради. Тобто підхід законодавчий. Тоді, можливо, не було технічної спроможності, наприклад, залучити когось до публічного обговорення, і тому це робилося виключно законодавчо.
законодавчим органам через Верховну Раду і президію. А сьогодні ситуація трохи змінилася. Між тим, у тому документі 91-го року максимальний номінал був 200. У 96-му цей документ цільовим чином розширили номіналом в 500, де чітко було вказано, що буде пан Сковорода. І десь через 10 років він таки з'явився на конкретних грошах. Між тим номінал 1000 тим документом передбачений не був. І пана Вернацького обирали всередині Національного банку без консультацій з законодавчим органом, який фактично є представницькою демократією нашої держави. Особливо. Я знаю, ви говорили мені перед ефіром, що до ваших реалій можна додати ще і юридичну освіту. З точки зору юридичної, як співвідноситься, скажімо, введення купюри, яка ніде законодавчо не була передбачена? Національний банк України посилається на закон про Національний банк. Там дуже велика кількість пунктів. Між тим, напряму ніхто не вповноважував самостійно обирати особу щонайменше. Якщо ми повернемося до документу 91-го року, то там в кінці сказано, що Нацбанк має право визначати дизайн зворотнього боку, лицевого боку, але виключно тим документом 91-го року президії Верховної Ради визначалися історичні постаті. Тому з даного боку це питання є юридично дискусійним. Мова йде не про те, що Нацбанк там, наприклад, порушив законодав... зображення 1000 може вважатися елементом дизайну? Фактично так. І історичну особу щонайменше повинен був законодавчий орган подати. Тому це, як каже наш декан факультету доктор Парсяк, досконалості немає меж. Тому потрібно вдосконалювати законодавчий процес виготовлення, дизайну та введення в обіг, тобто емісії грошових одиниць наших. А це ми будемо робити дуже, скажімо так, не часто, але поступово будемо змінювати всі номінали у зовнішньому вигляді, тому що це один з елементів захисту від підробок. Тільки-но фальшивомонетники з'ясували, як підробляти один варіант, а отже їм Нацбанк каже, шановні, до побачення, у нас є новий, і ви його підробити не зможете. До речі, 1000 дуже непогано захищено. Як вказано на сайті Національного банку України, понад 20 елементів захисту. Наскільки вони сучасні, якщо провести аналогію з іншими валютами світовими? Вони досить сучасні. Є певні питання до центрального елементу. Це елемент, який переливається на сонці. Він, якщо вірити компанії, яка його розробила, це іноземна компанія, він фактично 2014 року зразку, коли компанія розробляла і більш нові. Тобто, можливо, тут питання у ліцензійних відрахуваннях за кожну одиницю. Все-таки щось зараз ми його бачимо на екрані. До нього також... під різним кутом, під різним кутом освітлення. Під різним кутом він переливається. Але є окреме питання до того, що ж він саме символізує, тому що у нас наші гроші, вони відомі тим, що там можна побачити або глаз, око, як, наприклад, там навіть на доларах Сполучених Штатах Америки, на наших 500 гривнях. Трикутники, піраміди. Так, трикутники і все таке інше. Тобто ці всі елементи, які не пояснені, і вони породжують дуже велику кількість питань у людей, які придивляться трохи до того, що у них в аманці сьогодні є. Давайте пройдемося тоді по цьому дизайну. Які з елементів ви можете пояснити? Походження або значення? Походження тут таке. Насправді, це елемент, який офіційно не пояснений, це елемент, який відсилає нас до наукової діяльності пана Вернацького. Він фактично посилає нас до кристалічної решітки, тобто це його дослідження. Де саме вона зображена? Вона зображена ось тут, це її елемент. Якщо видно, вибачте. Сам цей елемент, можливо, символізує в тому числі і сонце, і щось інше. Але це нам не пояснюють. Тут ми бачимо офіційно це орнамент, пов'язаний з кристалічною решіткою. Але кристалічна решітка там не вказана. Ось зараз ми бачимо для слабовидячих людей, фактично це тактильний елемент такий, але він зроблений... Три смужки. Так, з трьох смужок. І саме цифра 3, вона спіткає нашу національну валюту дуже часто від 1 гривні. І фактично через кожний номінал ми можемо бачити дуже велику кількість рішень із цифрою 3. Навіть якщо ми перегорнемо 20 гривень і побачимо, скільки ж пальців у нас на богині на даху
театру у Львові, то ми побачимо, що там чомусь три пальці. Ну, таке елемент дизайну. І це було б зрозуміло, якщо б якось там, наприклад, залучали фахівців, художників, історіографів та інших людей, які мають фахові знання з цього приводу. Між тим, ми це отримуємо як готовий продукт і можемо його розглядати як там картину художника, який тільки що презентував людям. Що важливіше в дизайні і чи можна поєднати, знайти золоту середину між естетикою, тобто гарним виглядом і елементами захисту? Питання естетики, воно досить суб'єктивно, якщо ми будемо казати. Між тим, питання естетичне, воно може, скажімо так, відображати точку зору більшості. Тому, якщо ми трохи повернемося до залучення людей, то якщо б, наприклад, у нас було як щонайменше там 3-5 варіантів, і люди сказали, а давайте розробляти більш глибше цей. Це, можливо, було б трохи легше сприймати. Щодо не факт, що у більшості естетичні почуття краще розвинені, ніж у меншості. Але сприймати те, що тобі ближче, деяким чином приємніше. Те, чим доведеться користуватися більшості. Так, приємніше. Так, у вас одне бачення, у фахівців інше бачення, але людина має мати третє бачення, і усі мають право це бачення реалізувати. Щодо захисних елементів, це дуже важливо, тому що ми знаємо прекрасно, що підроблюють грошові кошти. Повертаючись до 96-го року, мало хто взагалі підіймав питання про те, що підробляли копійки. 50 копійок підроблялися так, що це було дуже широко поширено. Між тим, того часу 50 копійок – це була фактично третина долара. Можна було проїхати у маршрутці, через декілька таких 50-копійчаних монет можна було щось там купити. І дуже часто воно підроблялося. Грошові кошти паперові також підробляються дуже часто. Там є дуже... Які саме номінали частіше? Ті, які найбільш поширені у використанні, тобто там 100-200, тобто такі, які люди сьогодні носять. Тому що пачку з однієї гривни сьогодні побачити можна взагалі-то у маршрутника, тому що він повинен дати здачі. І, мабуть, ця категорія людей, які користуються готівковими грошами, буде не дуже задоволена тисячою. Тому що, якщо, наприклад, вранці на перший рейс зайде людина, яка тільки що отримала в банкоматі 1000, то там може і суперечка якась буде. Повинні бути елементи. Я, з моєї особистої точки зору, чим більше буде таких елементів, тим краще, тому що це ускладнить життя фальшивомонетникам. З іншого боку, наша держава йде до безготівкових розрахунків. І в теорії кількість грошей, які знаходяться у готівковому обігу, вона повинна зменшуватися. І фактично вона зменшилася. Якщо подивитися статистику безготівкових розрахунків, то коли тільки у нас почали розповсюджуватися пластикові картки, основна операція за картками була прийти і зняти готівку у банкоматі в день заробітної плати. Сьогодні таке практично вже, ну скажімо так, зустрічається, але не так часто. Люди користуються безготівковими коштами і знімають готівку тільки в основному повсякденні потреби, де неможливо або незручно використати картку. Тобто, я вважаю, потрібно захист. Між тим, кожен елемент захисту – це додаткові витрати на друк або виготовлення. І нам потрібно чітко розмежовувати, скільки буде коштувати нова купюра, скільки буде коштувати її обслуговування, скільки вона буде у обігу ефективному. Тому що та одна гривня, вона живе, наприклад, там півроку до ефективного виходу з обігу, а 1000 гривень, мабуть, буде 5 чи 6 років в обігу, і вона не буде так часто використовуватися. В процесі змін номіналів і змін відбуваються також зміни купюр на монети. От скажіть мені, в чому тут сенс? Який сенс 1-2 гривні переводити в монетний вигляд? Невже це дешевше? Дешевше в першу чергу тому, що, як слушно сказав представник Національного банку, це знизить витрати банків та тих, хто має стосунок до фінансового ринку. По-перше, скажімо так, почнемо з Нацбанку. Надрукувати гривню коштує грошей. Вона дуже швидко вийде з нормального стану. Її потрібно зібрати через... Тобто монета довше зберігається? Фактично, так. Ну, вона фактично, може сказати, практично вічна. Да? Ми зараз бачимо, як в Львові знаходять дуже, скажімо так... Але матеріал і вага? Матеріал і вага, так, дійсно. Але це один, мабуть, з елементів, яким Національний банк спонукає нас
не носити з собою ні грошові, вибачте, ні паперові, ні металеві. У кожного є картка, прийшла заробітна плата або плата за послуги, або інші цільові законні, підкреслюю, платежі. І використовуйте, будь ласка, стільки, скільки хочете. І тут дуже важлива така ситуація. Чому? Тому що готівковий обіг, він завжди має певні ризики тінізації економічних процесів. І якщо звернутися до досвіду інших країн, то ми дізнаємося, що чим більша доля готівкового обігу, тим більше загроза тінізації. Ви вже згадували про це. Рішення про введення гривні було прийнято ще в 1991 році. Друкувати їх почали, якщо не помиляюсь, в 1992-му. А ввели в дію через 4 роки. А як зараз це відбувається? Наскільки часу минає між рішенням, друком і введенням в обіг? Як я вже казав, весь процес емісії нового номіналу Національний банк засекретив сьогодні. Чому це така таємниця, незрозуміло, тому що закон України про державну таємницю... Тобто невідомо, коли і де їх надрукували? Ну, друкували їх на території України. Угу. В 90-ті роки ми знаємо, що у нас не було технічних можливостей друкувати захищену валюту, тому їх друкували за межами нашої держави. Там навіть є фактично детективні історії, яких довозили до України там літаками, автомобілями та всім, щоб ніхто не вкрав. А сьогодні у нас банкнотно-монетний двір Національного банку України має всі технічні можливості для того, щоб виготовити будь-якої складності грошові одиниці. Навіть я знаю, що є там пропозиції інших держав для того, щоб розмістити замовлення на друку, до друк чужих грошей на території України. Але як це документально проходить, нам, на жаль, не повідомляють. Тобто, як обирають художників, як художники обирають художні рішення, скільки часу їм відводиться, хто фінансує, наприклад, ліцензійне відрахування на захисні елементи і все таке інше, про це ми не знаємо. Між тим, було б дуже цікаво, щоб Нацбанк такі дані якимось чином довів до населення, хоча б до тих, хто цікавиться цим. Тобто, грошові відрізки важко оцінити. Ну, тоді, ймовірно, чекали все ж таки введення з якихось економічних підстав. Ви маєте на увазі? В 90-х роках. Ну, в 90-х роках, мабуть, так. Але в 90-х роках це питання мало кого бентежило. Там стояли інші зовсім питання. Люди були, скажімо так, зайняті зароблянням коштів, дивилися у майбутнє і думали, як перебудувати своє життя від старих звичаїв на нові реалії. Сьогодні ситуація трохи інша. Як я кажу, у нас є певна така цікавинка. З одного боку, Національний банк каже, давайте переносити усі розрахунки до безготівки ситуації. Навіть наведу такий приклад. Найбільша купюра, одна з яких сьогодні є обігу в світі, це 500 євро. Вона сьогодні перестала друкуватися Євроцентробанком. Тобто ті, що надруковані, вони є у обігу, але нових друкувати не будуть. Це офіційне повідомлення. Чому? Тому що невелика пачка 500-єврових банкнот – це ризик вже терористичної загрози. Якщо певні терористи захочуть передати, наприклад, якісь готівкові кошти з одної частини там світу до іншої частини світу, чим компактніше будуть ці грошові кошти, тим легше їх буде сховати. І на фоні цього ми збільшуємо максимальний номінал. З іншого боку, дійсно, як ви слушно замітили перед ефіром, якщо людина сьогодні має середню заробітну платню згідно Держкомстату близько 10 тисяч гривень, то це фактично 10 купюр паперових, які і носити безпечніше. Тому що якщо у вас з карману виглядає ось така пачка грошей, то це може бути трохи небезпечно сьогодні. Як повідомив Нацбанк, в першу партію, скажімо так, віддрукували близько 5 мільйонів купюр. Ну, це приблизно так виходить 5 мільярдів гривень. Чи передувала процесу введення в обіг такої суми якась робота із вилучення певних грошей? Тому що тоді можна запідозрити просто в емісії таким чином підвищення інфляції. Ну, справа в тому, що вилучення грошей готівкових з обігу відбувається завжди. Завжди гроші зношуються, вони становляться непридатними. Чи відомо вам, чи готувалося підґрунтя конкретно під це рішення?
Конкретно нормативного документа я не знаю, але я впевнений, що ці процеси збалансовані. Тобто ніхто не буде вкидати в обіг таку величезну кількість готівки. Чому? Якщо ви підозрюєте, наприклад, емісію без певних економічних підстав, то проще це зробити, простіше, вибачте, це зробити безготівковим способом. Тобто не потрібно для цього так складно друкувати, розвозити, контролювати. Для цього сьогодні у інформаційному суспільстві є більш зручні та швидкі способи. Чи відомо вам, скільки з цих 5 мільйонів може потрапити на Миколаївщину? Я знаю тільки те, що станом на сьогодні на Миколаївщині жодної нема. Від банкірів? Так, і від банкірів також, а також через джерела інформації, які є у фінансових колах. Тобто сьогодні, на жаль, у нас нема. Це буде відбуватися через філіали Національного банку, в першу чергу, які будуть підкріплювати відповідні банки, в першу чергу, які там уповноважені, потім все інше. Тобто, якщо ви спитали, чи є, чи нема, можливо, вам сказали, коли з'являться? Не сказали, коли з'являться. А скоріше вони будуть видаватися в банках, чи з'являться в банкоматах? В першу чергу, я думаю, вони з'являться в банкоматах. Чому? Тому що видавати гроші у банках з сьогодення, з рівнем технічного розвитку сьогодення, це фактично вже трохи відходить на минуле. Тобто сьогодні і готівка у таких обсягах не потрібна, і отримують її взагалі-то іншим чином. Між тим, якщо будуть зацікавлені особи отримати дуже велику кількість готівки, то правоохоронні органи можуть зацікавитися, а чому їм так цікаво. Тобто це такий-то також елемент дуже... прагматичне, якщо можна так сказати. Дякую, Андрію. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.